У цьому поєдинку господарям довелося зіграти без трьох основних баскетболістів команди. Незважаючи на кадрові втрати, черкащани більшу частину ігрового часу гідно протистояли більш досвідченим та високорослим суперникам. А всередині другої чверті навіть вийшли вперед. Після другого періоду перевага дніпропетровців вимірювалася лише трьома очками – 41-38. На початку третьої чверті гості здійснили ривок, тож черкащанам довелося наздоганяти суперників. До закінчення третьої десятихвилинки їм вдалося скоротити відставання до 8 очок. Однак домінування гостей під щитами та високий відсоток реалізації трьохочкових кидків забезпечили їм комфортну перевагу – 90-74. Програли повністю гру в трьохсекундній зоні во второй половине. Если первую половину мы еще сражались, игроки, ну, хватало сил выполнять установку, которая им была поставлена перед игрой, то уже во второй половине просто усталость начала сказываться и стали недорабатывать мелочи, какие-то элементы. У першому колі черкаські баскетболісти здобули лише одну перемогу над криворізьким Кривбас-баскетом. Однак слід враховувати той факт, що дублери мав значно молодші за своїх суперників. Ожидали намного худшого, тому що ми розуміли, що на 4 роки младше всіх інших команд. І ми виграли всього одну гру, і 3 гри були близькі до перемоги. І, в принципі, сьогодні ми бились. Я горжусь своїми гравцями, вони молодці, вони сражаються. У п'ятницю підопічні Максима Міхельсона матчем із Кривбас-баскетом розпочали друге коло змагань. Олег Кукса, Анатолій Усіков, Віка Спорт.